День добрий, прийшла на ремонт катушка до XP Deus. От видно, що відламане вушко. По самому стику видно, що тріщина була давно, але чекала свого часу. От зараз будемо пробувати зачищати це щіткою, можливо надфілем, і пропитувати дихлоретаном. Місце стику зачистив металевою щіткою. От. Відповідно, щоб не було ніякого бруду. Камера трошки кепсько фокусується. От зараз будемо наносити дихлоретан на дві деталі. Почекаємо, щоб воно трошки підсохло. Нанесемо ще раз і прижмемо дві частини докупи, зажмемо в тиски. От, і залишимо на годинки-півтори. От, а там далі вже по часу побачимо, наскільки це якісно. Все, дихлоретан нанесено кілька разів, пластмаса трошки розм'якла на місці злому. Зараз нанесеться ще один раз. От, і міцно прижметься. Так, як виявилося, тиски по габаритам не годяться, щоб в них втиснути. Прийшлося зверху навалити ємність з дюбелями. От на обіді залишаємо, нехай воно прихватить. От, думаю, за годинку часу воно вже достатньо затверджене, щоб можна було присобачити до нижньої частини штанги, ну і віддати власнику.